Епідемія, безробіття. За останній рік людей на біржі праці побільшало на третину, насамперед через карантин. Нині кожен десятий українець без роботи. Кого локдаун змусив кардинально змінити фах і які професії на ринку найзатребуваніші? Далі в матеріалі Анни Філь. Ще рік тому в Анни була робота мрії. Дівчина працювала бортпровідницею. Попри всі складнощі, літати любила. Перегрузи, перевантаження в плані тиску, в плані на ногах. Одне діло, коли ти на ногах на землі, а інше, коли ти в небі. Та карантин спустив Аню з небес на землю буквально. Авіакомпанія за один день звільнила 200 співробітників. Я і багато моїх колег пішли не по своєму бажанню. Нас просто скоротили, тому що відбулося зменшення кількості літаків. Відповідно, не потрібна така велика кількість персоналу. Я просто пішла у відпустку і не вийшла з неї. І дівчина не єдина постраждала. Минулого року карантин залишив без роботи 2 мільйони українців. На сьогоднішній день ми маємо на 30% більше зареєстрованих безробітних, ніж було в минулому році. І на сьогоднішній день у нас зареєстровано 470 тисяч безробітних. І це лише зареєстровані в центрі зайнятості. Насправді ж безробітних майже 1,5 мільйона, кожен десятий з працездатного населення. На одну вакансію претендують до 8 людей. Найбільше у нас перебуває на обліку людей зі сфери, з бюджетної сфери. Важко знайти роботу менеджерам різного спрямування, бухгалтерам, фінансистам. Це Рівне – центр професійної освіти. Тут тим, хто втратив роботу, пропонують почати кар'єру з нуля. Зараз зробимо омолоджуючу процедуру рефліку. Альона все життя працювала медсестрою у психіатричній лікарні. Коли почалася епідемія, медзаклад перепрофілювали, персонал скоротили. У державній лікарні жінці запропонували працювати за мінімальну зарплату, а інших вакансій через карантин поменшало. Я одна виховую 3 діток. Мені важко це було. Я звернулася в центр зайнятості. Мені запропонували сюди вступати за професією косметик, вступати і вчитися. Для Альони це була мрія всього життя. У квітні складатиме іспити, отримає дозвіл на практику. Я буду приватним підприємцем. В мене буде свій кабінет. Я буду лікувати шкіру людям. Я буду займатися тим, що люблю. Я буду займатися з красивими жінками. Перепідготовку в Рівному торік пройшли 9 тисяч людей. Найпопулярніші професії – робітничі. Водій, тракторист, токар, столяр. А ще вчать кухарів, кондитерів, перукарів і навіть барменів. Курси безкоштовні. Зараз відбувається взагалі популяризація робітничих професій. І люди починають усвідомлювати, що саме робітнича кваліфікація дає можливість реалізувати себе і отримувати відповідну гідну заробітну плату. Водночас більше половини шукачів роботи нині – це люди з вищою освітою. І їм, як правило, працевлаштуватися складніше, а перекваліфіковуватися наважуються не всі. Анна Філь, Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал «Інтер».